мало відбутися судове засідання по розгляду апеляції адвокатів героя-розвідника Романа Червінського в апеляційному суді міста Києва. Але, на жаль, воно не відбулося формально через те, що апеляційний суд не отримав матеріали справи від Шевченківського районного суду. Ми вважаємо, що це все сплановано і зроблено під тиском СБУ, які повністю впливають на судді, на Шевченківський суд і на апеляційний суд. І роблять це для того, щоб Роман Червінський не зміг захистити свої права, навіть формально, через апеляцію. Апеляція перекладена на 10 серпня на 12.05, тобто апеляційний суд визначив, що 15 днів буде достатньо для того, щоб з Шевченківського суду доставити документи в апеляційний суд. Віктора, розкажіть також, що ви просили під час апеляційного засідання, пом'якшити запобіжні захисти? Ми просимо тільки одне. Роман Червінський є повністю невинуватий в тому, в чому йому пред'явлені звинувачення. Він незаконно утримується під вартою, і у нас підозра, яка йому висунута, вона не обґрунтована. І у нас єдине прохання на всіх наших апеляціях і всіх скасувати запобіжний захід відносно Романа Червінського, а в подальшому закрити цю ганебну справу і, ну, в принципі, і все. І але ж поки триває справа, саме пом'якшити ви хотіли? Поки ми заявляємо про те, щоб запобіжний захід був скасований повністю.